Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому. Таке звернення 17-річного жителя Маріуполя Богдана виклала на своїй сторінці у Фейсбук адвокатка Катерина Бобровська. А чому такий поспіх? Саме тому, що після зустрічі з Тетяною Москальковою, повноваженою Російської Федерації, з прав людини, яка вислухала думку хлопця, він сказав: «Так, я хочу повертатися додому, до України». Вона сказала: «Так, ми тебе повернемо». Після цього приходить повістка до військового комісаріату Російської Федерації. Адвокатка каже, під особистий контроль справу Богдана взяли представники Червоного Хреста. І вчора зателефонували з апарату Російської Федерації і сказали, що вони вирішують питання стосовно дати та місце, де дитина буде передана. Тобто вони про це говорять, але офіційних заяв я поки що не бачу. Всі діти, які перебувають на території Російської Федерації, вони отримують російські документи. Так і Богдан у 2022 році отримав російський паспорт. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець відмовив дати коментар Суспільному Донбас, але у своєму телеграм-каналі опублікував таку заяву, що Богдан Єрмохін невдовзі буде в Україні та воз'єднається з сестрою. Також Лубінець виклав написану Богданом відмову від квартири в Російській Федерації. 19 листопада Богдану Єрмохіну має виповнитися 18 років. Нагадаю, хлопець втратив батьків у 8 років. На момент вторгнення військ Російської Федерації Богдан Єрмохін навчався в Маріупольському вищому металургійному професійному училищі та проживав у гуртожитку училища. Під час окупації міста російські військові вивезли його разом з іншими дітьми до Москви. В липні 2022 року юнака передали під опіку в російську сім'ю. Хлопець намагався повернутися до України, однак його затримали на кордоні з Білорусією і повернули назад до прийомної родини. За словами адвокатки Катерини Бобровської, офіційний опікун хлопця – його сестра. Анастасія Галасюк, Андрій Різніков, Суспільне новини, Донбас.